В старом у мене був пакетник, два, не помню, по 10 или по 16. Я все думав, вдруг пригодиться, коли на якоїсь стиральної машинки буде щось в короткому замиканні на за 5 лет. Ні разу так і не було. То я вирішив вот в этом не ставить пакетник, займає місце дві розетки, считай, сразу. І вместо нього поставив хорошу таку кнопку, яка розмикає оба провода теж. Коли виключаєш, щоб не витягувати машинку стиральну чи що там, мікроволновку з розетки, нужно розмикати оба провода, бо може щупнути. Вначале стоит 10-амперный тепловый предохранитель просто от перегрузки. И благодаря тому, что немає вот этого, тепер тут 3 розетки, и USB-шка.